Доброго ранку, 7.30, служба новин Суспільного мовника «ЄО Поділля» розпочинає інформаційний день. Сьогодні середа, 11 березня, в студії ведуча Світлана Поробок. Дві дорожньо-транспортні пригоди сталися вночі в Хмельницькому. Тимчасово виконуючи обов'язки старшого інспектора патрульної поліції в області Роксолана Вавронюк розповідає, загиблих і травмованих немає, водії були з ознаками сп'яніння. Порушень правил дорожнього руху за ніч в обласному центрі патрульні зафіксували 62 випадки. Зі слів інспекторки, це не увімкнення показчиків повороту під час зміни руху, телефонні розмови за кермом, перетин перехрест на червоний сигнал світлофора, непристібнені ремені пасивної безпеки та невиконання вимог дорожніх знаків. На службу 102 в Хмельницькому впродовж ночі надійшло 73 виклики. Хмельничани викликали поліцію через порушення тиші, поєтики в громадських місцях та сімейні сварки. Восьмеро дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. За її словами, це два хлопчики та шість дівчаток. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 900 грамів, найменша – 2 кілограми 950 грамів. 12 ветеранів російсько-української війни заспівають свої авторські пісні в обласному центрі. У п'ятницю, 13 березня, напередодні Дня українського добровольця, відбудеться концерт пісні «Народжені в АТО». Про це каже керівник Всеукраїнської громадської організації «Ветеранське братерство» в області Микола Зозуля. За його словами, долучаться до заходу ветерани з Рівненської, Тернопільської, Івано-Франківської та Хмельницької областей. Багато хто махнули на це вже рукою. Трошки йому бідно, як хлопці воювали і все, а зараз вони кожен сам по собі, ніхто ними не займається. І для них, в принципі, ніяких і не свят таких, щоб великих, масштабних не роблять. А ми хочемо започаткувати в Хмельницькому в такому форматі, щоб то не було виступи якихось державних мужів, там, різних політичних діячів. Ні. Ми хочемо зробити це саме для ветеранів, для спільноти, для громадян, щоб вони прийшли, бачили, що от є ветерани, що вони адекватні, нормальні люди. Та й ветеранам добре буде, щоб всі зустрілись, побачились між собою, щось згадали на концерті, потім пішли, погуляли. Щоб свято, весело, щоб було. Микола Зазуля додає, виступлять також співачка та волонтерка Христина Панасюк і гурт «Моторола». Концерт розпочнеться о 16-й годині в Хмельницькій обласній філармонії. Вхід вільний. Мета проєкту «Пісні народжені в АТО» – популяризувати ветеранський рух та захисників України та нагадати, що в Україні триває війна. Це хлопці, які пройшли війну, вони самі пишуть пісні, вони співають, вони показують цими піснями, що всередині у ветеранів після війни, який в них є біль, які радості, які, щось їм не подобається, що вони переживають внутрішньо. Формат саме цей, щоб якби, показати людей, бо є такі, буває, концерти, які роблять, що співають люди, які не дотичні до ветеранів, до ветеранського руху, до війни взагалі. Сьогодні в Національній академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького відкриваються відомчі змагання з рукопашного бою та гирьового спорту. Начальник прес-центру, помічник ректора академії Володимир Захарчук розповідає, на участь у чемпіонаті Державної прикордонної служби України подали заявки близько 300 прикордонників з усіх військових частин служби. За його словами, змагання присвячують учасникам АТО та ООС. Відкриття заплановане на 8-му ранку, після чого майстри спорту з рукопашу і гирьового спорту покладуть квіти до пам'ятника загиблим захисникам України. Самі ж змагання розпочнуться завтра і триватимуть впродовж тижня. 6 із 11 чоловічих команд вийшли до фінальної частини чемпіонату області з міні-футболу. Це Кам'янець-Подільський «Тірас», «Крила Рад» станції «Дунаївці», Славутський «Декорленд», «Дею США» «Ізяслава» та «Темп Шепетівки» і «Дунаєвецький епіцентр». Заступник голови Хмельницької обласної асоціації футболу Микола Кузнєцов розповідає, 15 березня команди-фіналістки проведуть в Дунаївцях останні матчі чемпіонату області, після чого й визначаться переможці та призери. За його словами, наразі лідирує «Дунаєвецький епіцентр». В минулому році, додає Микола Кузнєцов, чемпіонкою області стала «Дунаєвецька команда». На цьому я передаю слово колегам із ранкової програми і чекатиму нашої зустрічі рівно о 8:00.